Черг немає ані в Польщу, ані в Україну. За рік після повномасштабного вторгнення ситуація на кордоні змінилася. Додому повертається небагато українців. Втім, так само мало виявилось і охочих покинути рідний дім, зважаючи на попередження про можливі атаки Росії. Докладніше про це далі. Події річної давнини пані Наталія і зараз пригадує з жахом. Тоді вона, як керівник дитячого закладу, з кількома виховательками вивозила дітей із Гостомеля. Після атак на столицю та область вони ледь знайшли можливість сісти на потяг до Польщі. Ми зайшли, поїзд вже був забитий. Зайшли, відповідно, не тільки наших 23 дітей і четверо супроводжуючих, але ще зайшли ще більше людей. І люди спали, я вперше просто таке бачила. Люди спали, там 80, там навіть пів метра нема проходу, отак один на одному. Це був такий жах. 23-24 число я думала, що це буде знов повтор, це знов страх, знову ці безсонні ночі. Але нічого, слава Богу, не дивлячись, розумієте, на ці безсонні ночі люди все рівно не хочуть їхати. Все-таки вдома краще. Нині жінка розривається між евакуйованими дітьми та освітнім закладом. У Польщі не вистачає вихователів, але звідси працівники не бажають їхати. Та й діти найбільше хочуть повернутися. Я їжу як законний представник дивитися за дотримання прав та інтересів. Люди бажають залишатися там Київ, ну, ми Київ, Київська область, і насправді є проблема витягнути когось до Польщі на роботу. І діти, і дорослі хочуть повернення в Україну. Я розумію, що зараз приїду і буде стояти питання про те, що а ви нас заберете? А коли ви нас заберете? Зо два десятка машин чекають на виїзд з країни на прикордонному пункті пропуску у Волинській області в розпал робочого тижня. Тут переважно ті, хто їде на закупи, як от Надія. Після початку повномасштабної війни чи часто бували? Трохи їздили. Їздимо в магазин, там трохи дешевше. Або ж на заробітки. Люди, ви ж спілкуєтеся зазвичай, чого їдуть, хто їде? На заробітки, для потреби, щоб заробити грошей. Тільки на заробітки? В основному? Так, заробітки. А куди, в які країни? В основному Польща. Польща, так. Німеччина, як 3-4 рази в місяць. Все більше людей повертається до України, але черги також немає. Ось дівчата їздили до Польщі, бо засумували за мандрівками та вже за 3 дні закортіло назад. Рік вже ніде не були, були все весь час в Києві, і тому треба було трошки провіятись десь. Тому що ну вже криша трошки їхала. Я усю війну просиділа у Києві і виїжджати з свого будинку не хочу. Мені нічого не вижене з мого дому. Тільки по справам їздили у Європу. Я з Луганська, тому я з 14-го року знаходжуся у війні, і мені не страшно вже. Тобто я вже з якимось опитом і звичка вже, мабуть, тому я не вийду з України. Майже 4 тисячі людей за добу перетинають кордон в обох напрямках через пункт пропуску Устилуг. Такий рівень пасажиропотоку спостерігається вже кілька місяців. Річниця повномасштабного вторгнення не призвела до ажіотажу для виїзду за кордон. Найчастіше державний кордон України перетинають особи прикордонних районів, а також особи, які прямують до родин та для перевезення гуманітарного вантажу. Дедалі частіше повертаються за кордону особи, які покинули територію України з початком повномасштабного вторгнення. Уважно перевіряють документи тепер прикордонників, держслужбовців та депутатів місцевих рад. Якщо їде державний службовець без не до дітей і не на лікування, він тоді повинен перетинати кордон виключно відрядження. Відрядження, в нього повинен бути лист, чи копія, чи наказу, чи витяг з розпорядження, де зазначається, що така, що державний службовець їде саме у відрядження. Якщо їде, наприклад, жінка, державний службовець до дитини, це за межами території України, то повинно бути або довідка, що дитина взята на консульський облік, або перевірка по відповідній нашій базі, що дитина знаходиться там. Крім того, прикордонники Волинської ділянки затримали майже 500 чоловіків, що планували втекти з країни нелегально. Яких тільки способів не вигадують ухилянти, аби виїхати. Охоронці кордону наголошують, ретельно перевіряють право виїзду кожного. Юлія Зайцева, Андрій Гнатюк, Олександр Фетчун. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».